У закарпатській сім'ї сталася трагедія. Рано вранці 16 березня в Тячівську районну лікарню госпіталізували трьох людей. У всіх були ознаки отруєння чадним газом. На жаль, чоловік 1977 року народження помер в кареті швидкої допомоги. Жінка 1988 року та дитина 2011 наразі в лікарні. Родина, яка отруїлася чадним газом із селища Солотвино. Ймовірна причина отруєння – несправність газової колонки. Рятувальники на місце події не залучалися, зазначили в Головному управлінні ДСНС України в Закарпатській області.